Так, доброго вечора, ми з України. Не зовсім по профілю, але питання про снайперів і протидії маскуванню. Було б цікаво дізнатися. Ну, як би так, да, зовсім не по профілю. Ну, протидія маскуванню. Саме гарна протидія маскуванню це артилерійський обстріл. Так воно і робилось. Якщо розвідка бачить, що щось замасковане, а що там замасковане, знає, то може ложна позиція. А може і шузі. У тому проводився артилерійський нальот, мета якого була саме в тому, щоб зірвати маскування. Тобто, що там ми не бачимо, влучити нікуди не можемо. І от задача от цього артвогня була зірвати це маскування, щоб його там позбувало, ну, фугасний надії снарядів. Далі роздивитися або навестись ліпше, або ну, якщо це щось там не більш глобальне, ну, мінометний вогонь, те саме, щось щось там декілька мін накидали. А навіть з гранатами так кудись бахнули пару разів. Воно там трохи поворушило, і можна в бинокль порозглядувати, що ж там воно є. Ну, снайпери, ну що снайпери? Снайпери це ну, там, окрема дуже велика справа, і, і от це треба вчити з нуля. Потому що, ну, на мій погляд, то, що в Савку було в поздньому снайпера, це все звелось до, до ніхуя. Поэтому одна ота гвинтівка СВД. Яка автоматична, відповідно, точність стрільби з неї як снайперська, ну ніяка б. Ці гвинтівки, отут от, більша частина, що у нас була, то вони що, Салгана прийшли, де і там ніхто з них ніхе нікуди не попадав. Тому радянські якоїсь школи снайперів, вона там, ну по суті, її не було ніколи були якісь самородки там в Другу світову. А далі Тобто западна школа, западні настанови. от. Вчиться, що і як. Ну, якщо ви піхота, ну що можна сказати? Два основних принципи, щоб не потрапити під снайпера, це не висовуватись вище рівня землі без крайньої потреби. По максимуму ходимо. Ну, щоб ходити, треба копати. Що у нас ніхто не любить, так от треба. Треба копати, щоб ходити і щоб башка була нижче рівня землі, і щоб тут снайпер не не бачив. І виводити так, щоб ці ходи, щоб нижче рівня землі, виходити там, де у вас відкрита місцевість. Якщо це якийсь я ж, там от, пошла низина, то далі можна от, вихід з вашої траншеї. Отут от, от, вийшов і вже пішов спокійно, вас прикриває цей Бугу від снайперського вогня. Ну на прострілювай молі теоретично прострілюваної частині, ви повинні бути нижче рівня землі. Тим паче, що снайперський вогонь всю час ведеться з відстань там, в кілометр, і у них є гвинтівки, і, і снайпери, які такі влучають з цих відстань. І не важливо, там день, ніч, приціли, ночні, тобто, без крайньої необхідності нижче рівня землі. Якщо необхідність крайня, тобто треба там в атаку йти або ну не знаю, що ще, ну що ще треба, то всі переміщення робити бігом. Тобто, щоб ви розуміли, снайперу попасти в бігущу мішень дуже важко. Скоріше за все він промажений. Якщо ця мішень єлі йде, а й взагалі, стоїть, ото то, то ну, і буде він і в ній стріляти. Тобто тільки бігом, якщо ви в зоні бойових дій. От в Австралії у них є там спецназ, типа САС англійського австралійський. Ну, досить непоганий спецназ, бо ж мало хто знає, але Австралія воювала в свій час во В'єтнамі, за южних в'єтнамців, як і Штати. Так от, Австралія воювала там не так, як Штати. Австралія воювала іменно воювала цей спецназ малими групами в глибині противника, так як сплошної лінії фронту не було. І по результативності от австралійці, в общем-то. У них результативність була вища, ніж у американців, поки вони там були, поки воювали. Ну, американці от не зрозуміли цю тактику і свели війну у В'єтнамі до общевойськових операцій. там. І в результаті війну продули, тому що общі операціями в тому кліматі, на тому ландшафті з той, фавеной, там і флорою проводити було дуже складно. Так ось цей спецназ, от, от в Учебці у них сходу всі. Любі переміщення, бігом. тобто вони не ходять, вони бігають. В сортир побіг до умивальника, побіг в столовку, побіг. Тобто привчають одразу, щоб воно залізло в голову, що тільки ти на відкритій місцевості, то ти не йдеш, не стоїш, ти біжиш. Дозволяється не бігти тільки, коли забіг там кудись. Або в приміщення, або кудись там в окоп. Ну, в общем, заховався з відкритими місцевостями. Як тільки на відкритій місцевості, любі приміщення тока бігом. От вбивають в голову, що ну, як одна із панацій проти снайпера. А оці сказки, не знаю, Москві, що придумали, от не бігаємо від снайпера, помреш уставши. Це ліріки попасти в бігучу мішень здатен далеко не кожен снайпер. І такого снайпера ще б знайти треба. Це один найхугору тих, хто вас пристрілив, коли ви стоїте на місці або єлі чапаєте.